найкращим, найвірнішим другом, його однодумцем, його порадником, його надійним тилом, турботливою ластівочкою. Вона створює затишок у своєму сімейному гніздечку, лагідною голубкою стишує жалі і тривоги свого чоловіка, вірною лебідкою пливе по життєвому морю поруч з коханим ось уже 40 прекрасних, світлих, закоханих літ. Сьогодні за все, що він має, Євген Васильович завдячує своїй дружині, своїй Людмилці, своїй Людочці, і при всіх сьогодні складає їй величезну вдяку. Але найкраще про ці святі почуття може сказати лише її чоловік. Тож слово Євгену. Може, я краще заспіваю. Людочка, де ти є? Ти мій маяк, ти моя радість. Дякую тобі за все. Самая красивая.